У свіжому номері журналу «Лайк» читайте. Вона без вагань покинула рейтингове ранкове шоу на 1+1 заради мрії. Відома та успішна телеведуча Марина Леончук тепер активно займається політикою, а ще започаткувала власний майстер-клас «Бути іншою та залишатися собою». Чи це реально? Читайте на сторінках свіжого глянцю. У Києві завершився 44-й український тиждень моди. Слідом за паризьким от кутюр свої роботи показали і вітчизняні дизайнери. 50 брендів, 39 шоу, 10 презентацій та 4 спеціальні проекти. Мода у великому ліжку на сторінках «Лайку». Вродлива, сексуальна та завжди усміхнена, і хоча за освітою вона політолог-соціолог, без гумору просто не уявляє свого життя. Улюблена всіма, Яринка з країни У тепер ще й учасниця жіночого кварталу. Яким проектом пишається найбільше та який він чоловік мрії? Ірина Сапонаро розповіла журналу «Лайк». Свіжо, дорого, сучасно – таке враження справляє новенький Audi Q8. Гаряча новинка з'явилася на дорогах України та світу влітку минулого року. Автомобіль покликаний стати новим флагманом німецького бренду. Елегантність купе, комфорт та найновіші технології. Цікаве знайомство з кросовером у тест-драйві свіжого глянцю. Лайк. Мені це подобається.